Зеленський зустрівся із представником країни Сонця. Черговий ніж в спину ще донедавна нібито найвпливовіших партнерів Росії, які насправді такими не виявились. Путін знов плаче, а Китай веде переговори з головними ворогами Ерефії. Ось така дружба. Вже за мить розкажемо всі відомі нам подробиці зустрічі Зеленського та Лі, хто з ким і про що домовився. Друзі, це «Фабрика новин», з вами я, Анастасія Федор. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч зі спецпредставником Китаю. Про це повідомляє Bloomberg. Обидві сторони поки що не підтвердили ці інформації, втім Міністерство закордонних справ Китаю вже встигло написати звіт по цьому візиту. Китай продовжує уникати прямих заяв та намагається не висловлювати підтримки ні Росії, ні Україні. Високі представники КНР називають російську агресію конфліктом та щоразу наголошують на мирних переговорах. По результатам зустрічі президента України та Лі Хуеєм відомо, що китайський спецпредставник зробив неоднозначну заяву – від кризи немає панацеї. За його словами, припинення війни вимагатиме від усіх сторін зміцнення довіри та створення умов для припинення вогню, а також мирних переговорів. Лі також сказав, що Китай допоможе Україні у межах своїх можливостей, що зазначить невідомо. В повідомленні МЗС Китаю не йдеться про те, що говорив на зустрічі президент Зеленський. До того ж, повторюємо, що офіційно українська сторона досі не підтвердила їхньої зустрічі. Міністерство закордонних справ Китаю повідомило, що Лі Хуей зустрівся із президентом України, із міністром закордонних справ Кулебою, із керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком і навіть з керівництвом Міноборони України. Цитую. Лі Хуей докладно зупинився на позиції Китаю щодо політичного врегулювання української кризи, заявивши, що запропоновані головою КНР Сі Цзіньпіном 4 принципи, 4 спільні принципи та 3 точки зору є основними орієнтирами для політичного врегулювання Китаєм української кризи. Кінець цитати. Втім, ще вчора Дмитро Кулеба заявив, що Україна не сприймає жодних пропозицій, які б передбачали втрату її території або заморожування конфлікту. Своєю чергою спецпредставник уряду Китаю наголосив на тому, що на їх думку для врегулювання української кризи немає будь-якого універсального методу, і КНР по-своєму сприятиме вирішенню цієї проблеми. Нагадаю, що Лі Хуей має відвідати не тільки Україну, а й країни Євросоюзу, такі як Польща, Франція та Німеччина. Метою цих візитів є обговорення можливості врегулювання російської повномасштабної військової агресії проти України, яку Китай, звісно, такою не визнає. Дипломатична активність Китаю з цього питання почалась саме після телефонної розмови президента Зеленського з главою КНР Сі Цзіньпіном. Нагадаю, що перша розмова лідерів країн після повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбулася 26 квітня. Друзі, ми ж чекаємо офіційного підтвердження української сторони та повідомлень про результати зустрічі з нашого боку. Цікаво, про що там Зеленський домовився з Лі Хуеєм. Пишіть в коментарях свої думки з цього приводу. Ви на Фабриці новин. Підписуйтесь і ставте вподобайку цьому відео.